вони типа всі ці дні показували типа те, що вони вважають за найбільше. І ми там дійшли 7 година, ми знаємо, що ми завершили ці дні, що ми тобі додати. Шановні друзі, якщо ви хочете послухати презентацію, крім 9 ранку, ви можете підійти ближче, сісти на стільці або на подушки, які є ще тут, або просто стояти і насолоджуватись прекрасним вечором. 2 хвилини, щоб всі підійшли, кому цікаво. Я нагадую, що це фестиваль «Парадфест», фестиваль про право на місто, право жити в ньому та змінювати його. І тема цього року – культура переходу, через яку ми намагаємося дослідити процеси трансформації, які відбулися у суспільстві в Україні за останні 30 років. Пригадати історичні травми, проаналізувати, на що вони вплинули зараз, проаналізувати ті процеси, через які ми йдемо – політичні, суспільні, економічні. За допомогою культури і мистецтва говорити про такі критичні і достатньо болючі теми. І однією з цих тем для нас всіх є тема окупації і тема Криму і кримських татар. І саме цей простір, це шатро, це інтерактивна інсталяція, яка символізує позбавлення голосу і витиснення з контексту загального взагалі цієї теми, про яку ми майже не говоримо і не думаємо, тому що чому про це говорити і думати, бо це занадто боляче, давайте просто краще про це нічого не знати. І парад фесту, і багатьом митцям, мистиням, і державним інституціям важливо все ж таки підіймати ці теми і говорити про це, говорити про долю людей, які живуть зараз, які зараз перебувають у в'язниці, і саме про це і для цього ми зараз тут зібрались і розкажемо про проєкт «Крим 5 ранку», фінальна точка другого етапу, якого буде вистава, сценічне читання у Києві, і ми зараз розкажемо про це більш детально. Тут у нас це Настя Косовій, драматургиня проєкту, і Надя Соколенко, співробітниця Українського інституту, культурна менеджерка. І мене звати Фаріда Скірова, я продюсерка проєкту «Крим 5 ранку». Дякую, я візьму тобі слово. Отже, я є співробітницею Українського інституту, і це Українська державна інституція, місія якої є зміцнення міжнародної та внутрішньої суб'єктності України через культурну дипломатію. Отже, проєкт «Крим 5 ранку» є, співорганізаторами його є ВО «Долмен», Український інститут і Міністерство закордонних справ України. А реалізація цього проєкту стала можливою завдяки підтримці українського народу, здійсненій через агентство США з міжнародного розвитку і СЕЙТ. Якщо звертатися, наприклад, до статистичних даних, то за даними правозахисників з КНСОСу, з 2014 року 44 дитини були піддані насильницькому викраденню в окупованому Криму. І про долю багатьох з них взагалі невідомо. 111 чоловік людей, кримських татар, зокрема, також з 2014 року були арештовані і утримуються або в'язнені в СІЗО, або в колоніях. І тільки 7 з них знаходяться на території окупованого Криму, а решту вивезено на територію Росії. І саме там відбуваються і суди, і вони там знаходяться у колоніях. Минулого року за ініціативи президента України почалася робота над створенням Кримської платформи. Це така міжнародний консультаційний інформаційний формат, який спрямований на те, щоб підсилювати міжнародну співпрацю щодо деокупації Криму. І 23 серпня цього року вже відбувся перший установчий саміт, в якому взяли участь представники найвищого рівня 46 країн. На цьому саміті також приїхав, брав участь у ньому Наріман Джелял. І він є першим заступником голови Меджлісу, він є правозахисником, журналістом, політиком, одним з таких найзначніших сучасних лідерів кримськотатарського народу. І от коли він повернувся на початку вересня до Криму, він був арештований. Це відбулося 4 вересня вранці, і його звинувачують у диверсії вибуху на газопроводі поблизу Сімферополя.
І цей вибух стався, власне, 23 серпня. Тобто, і разом з ним арештували ще 4 кримських татар. І це теж не фінальні цифри. І минулого року, коли почали розробляти, коли ми дізналися про формування Кримської платформи, ми в Кримському інституті спершу почали думати, як ми можемо привернути увагу до порушень прав людини в Криму через мистецький проєкт. І, власне, у підсумку цих пошуків ми знайшли Наталку Ворожбит, Анастасію Косодій, Альберта Сардаряна, Ленору Дюльбер, правозахисницю з Криму, компанію Довнен, Вероніку Склярову, Дмитра Костюминського, і разом з ними почали працювати над цим проєктом. Тобто робота вже ведеться досить давно, і мені було дуже цікаво, щоб ми зараз про це розповіли, тому що це цікавий процес, і я сподіваюся, що і результат буде також цікавим. Я передаю слово тоді Анастасії Косодій, і я зроблю такий невеличкий анонс, тому що вона є однією зі співзасновниць театру драматурга, який скоро буде анонсований, презентований в Україні, в Києві. Дякую, Надя. Так, мене звати Настя Косодія. Я одна з 3 драматургів цього проєкту. Я почала писати текст з 2014 року, і тому логічно, що основними темами текстів були війна і окупація. І досить довгий час мені дуже хотілося попрацювати з темою Криму, оскільки, як на мій погляд, вона недостатньо висвітлена в українському театрі, тому коли український інститут звернувся до нас, я була дуже щаслива. І, власне, з самого початку ми знали, що це має бути документальна вистава, і основна її ціль, вона не тільки художня, але й в тому, щоб завдяки виставі зробити, репрезентувати нові імена кримсько-татарських бранців. Всі ці люди мають дуже великі строки ув'язнення, 20 і більше років, тобто фактично ми розуміємо, що це може бути довічне ув'язнення, і їхні імена зовсім не відомі широкому загалу, тому це, в принципі, і є основна ціль цієї вистави. Завдяки прекрасній Лунорі, яка зібрала, Лунора знаходиться в Криму, і вона зібрала документальне інтерв'ю із дружинами, інколаматорами ув'язнених. Це такі дуже довгі, дуже глибокі інтерв'ю, якщо хтось тут колись працював з документальними текстами, розуміти, наскільки це важливо. І на основі них ми 3 драматургів склали текст. З самого початку ми довго думали, який спосіб його подати на сцені, щоб це не було маніпулятивно, оскільки, ясно, річ, тема дуже важка. Це арешти, це обшуки, це ув'язнення. І ми прийшли до думки про те, що це мусить бути перформативне читання. Вероніка ще доповнила про це більше про форму вистави. І це не тільки українська історія, але це і адвокація цієї історії в інших країнах. Тобто буде вистава в Польщі, буде вистава в Німеччині, буде вистава у Британії. Перекладено і в Франції. Перекладені ці тексти будуть іноземними мовами. І також другим великим поєнтом було залучення не тільки авторів до цієї вистави, але й лідерів громадської думки. Тобто проєкт не передбачає великого репетиційного процесу, але лідери громадської думки мають репрезентувати цей текст, надавати йому нових значень в всіх інших країнах, щоб доносити цю проблему до широкого загалу. Вероніка, скажи формат. Так, я розкажу про формат, тому що це дійсно, яка різниця між документальним текстом та художнім. Художній текст можна репрезентувати, а документальний текст, якщо його грати, то це нікому не вийде дуже чесно. Ну, типу, це важко зробити чесно. І тому, коли є листок бумаги, коли є дистанція між людиною, актором або не актором, яка читає цей текст, ти розумієш, що ти читаєш живий документ. І дійсно теж, як ми збирали документи, як ми збирали тексти, що це інтерв'ю глибинні, вони мають фактичну цінність. В цьому є дуже багато ваги, в тому, щоб не робити з цього гру, виставу, щоб це була чесна промова, щоб це було давання голосу дійсно важливим питанням, дійсно важливій інформації. І тут всі говорили про мотивацію участі в цьому проєкті, тому я трохи теж зімпровізую і скажу, що
робити і працювати з цими документами, з цими людьми, з родинами, які майже зараз не мають чоловіків. Це лише дружини, матері і діти. І це настільки боляче читати всі ці розшифровки текстів, спогади, дитинства, хто як познайомився, хто як одружився, про традиції, про те, як зараз відбувається спілкування з людьми, з чоловіками у в'язниці, коли через карантин нікого, ні до кого не пускають, коли часто не доходять навіть листи. І там, ну, вся ця комунікація, вона дуже, дуже болюча, але неможливо цього не робити. Мені дуже пощастило взагалі працювати в цій сфері, в якій я відчуваю себе потрібною. І мені здається, що проєкт «Ранкети ранку» — це така дуже, для мене особисто, це дуже серйозна реалізація того, що я можу давати голос якимось таким важливим проєктам і важливим історіям, що я можу через свою професійну діяльність унаочнювати і робити видимим такі аспекти, такі історії, про які я б особисто в Харкові ніколи б не дізналась. Я б навіть не подумала іти в цю болісну історію. Але мені здається, що важливим є, крім п'єси, крім вистави перформативного читання, яке відбудеться у Києві, важливим є ще більший контекст цього проєкту. Він складається ще з двох складових. Це веб-сайт, який буде побудований як такі кімнати, в які можна буде заходити і читати історію людини з більш докладним інтерв'ю, з більш докладною інформацією про біографію, про кожного в'язня, з їхніми останніми словами в судах, які вони писали, з листами, з в'язниць, які вони писали, ну, тобто з живим документом, з тим документом, який ми маємо зараз, наприклад, не осмислювати, як з Другої світової війни, а який є зараз живим і є зараз стейтментом. На цій сцені за дві події до цієї, за дві події до нашої, був Віктор Пичугін, він працює громадським, він працює журналістом, він починав як громадський журналіст в медіагрупі «Накипіло». І він говорив про правду, про те, наскільки важлива правда і наскільки важливо давати голос, типу, що це є місією. І мені здається, що історія з громадською журналістикою, з ініціативами і громадськими об'єднаннями, які почались в Україні 2014 року, це те, що зараз має отримувати якийсь поштовх. Цей веб-сайт про кримських татар з їхніми кімнатами буде весь час оновлюватись, тому що, як Надя сказала, всі ці процеси відбуваються зараз, затримання відбуваються зараз. Ми припускаємо, що через створення платформи Кримської солідарності репресії погіршуються, і це все дуже живий процес, про який, якби я прочитала в статті, це одна історія, а якби я зайшла в квартиру, в кімнату, можливо, через інтернет на сайті, але все одно в живий простір, це абсолютно інший рівень сприйняття і потім інший рівень реагування на ці процеси. І так само на цих позаминулому івенті Віктор сказав, його запитали, що ми можемо зробити. І мені здається, що ми всі можемо давати голос. І тому наступним кроком цього проєкту буде презентація текстів через... ми надрукуємо книгу, і цю книгу розійшлимо в бібліотеки і просто надсилатимемо людям. І її можна буде також ставити, робити якісь відео, викладати це все в інтернет. Ми запустимо таку хвилю суспільної думки, про яку Надя більше розповість. Так, це буде, ось, власне, ми тут багато разів казали про те, щоб, що ці люди, вони позбавлені голосу, вони позбавлені такої об'явленості. І зараз в Україні досить часто, тобто це, про ці речі знають більше, скажімо так, в окремих бульбашках, ніж на такому більш широкому загалі. І ми хочемо, ну, тобто ми протестуємо цей проєкт на, власне, ось перформативному читанні в Києві, і після цього будемо закликати всіх через сайт і через книгу до того, щоб ми самі, власне, тут українське суспільство і за кордоном давали свої голоси цим героям, тобто і цим дружинам, і їхнім дітям, самим, власне, чоловікам, які зараз знаходяться в ув'язненні. Вийшли за те, що вони не побоялися приходити на суди,
приходити на обшуки, знімати ці обшуки, публікувати про це в інтернеті, у себе на сторінках у Фейсбук або на сайті Кримської солідарності. І просто якби не дозволяти, власне, приховувати ці обшуки російській окупаційній владі. І тому я думаю, що вони, в принципі, вони заслуговують того, щоб ми своїми голосами їх підтримали і озвучили їхні тексти і їхні історії. Я трохи хочу сказати ще про формат самої вистави, яка проформатує вичитання, яка відбудеться у Києві. Це відбудеться в Українському домі. І ця локація для нас дуже важлива, тому що ми тут як запрошуємо проєкт про Крим в серце, в український дім, в центр Києва. Там буде побудовано приблизно таке саме шатро з стрічок, заборонених стрічок. І будуть килими, і ми хочемо показати, що ми поряд, що нам важливо бути поряд, що лише в синергії і в співприсутності є наша сила, і про те, що нам не байдуже всім. І дійсно те, як ми обирали людей, що читатимуть ці тексти, що це не лише актори-акторки, що це співачки або мецінистині, що це також адвокати і адвокатки, правозахисники. Ці люди, які своєю роботою роблять видиме видимим. Але надалі, я думаю, що проєкт може жити в медійному просторі. Ми дуже закликатимемо театри проводити такі сценічні читання, робити якісь зйомки, викладати це все в інтернет і запускати цю хвилю співприсутності і співпереживання. Да, я додам ще трохи про текст. Драматург, коли починає працювати над текстом, завжди це починається з питання, чому мене це хвилює. І тут ніби все зрозуміло, чому мене це хвилює, ця окупація, ця війна, але водночас, чому це саме мене хвилює. Я з Запоріжжя, і для нас, я про це пишу в передмові книги, про те, що для нас Крим завжди був таким luxury destination. Це типу туди, куди, якщо дуже багато грошей, можливо, ти доїдеш. Я там особисто була лише один раз у 13-му році, лише 3 дні. Ми лазили по червоних печерах, а потім почалася окупація, я виходить, в принципі, нічого не зрозуміла. І для мене цей текст – це спосіб такого дослідження того всього, що ми не встигли дізнатися, власне, за ці, скільки це років? 30 років. Тому що насправді з цих інтерв'ю і життя кримських татар, їхнє життя після депортації, їхнє повернення українців, все такі речі, які ми, драматурги, намагалися якомога більше залишати простору саме документального тексту, не різати його, не вибудовувати там якусь дуже жорстку структуру. Тому там є дуже багато уривків про особисте життя, про якийсь бит. Тому для мене це здається дуже важливим цим проєктом. Над проєктом, як страх впливає на дії людей, дуже загально як страх, і дуже загально як впливає. Fear and Action – назва проєкту. І для цього ми брали інтерв'ю у різних верст населення, у абсолютно різних людей, у людей, які можуть відчувати страх, тому що вони з якихось незахищених груп людей, або у білих чоловіків, ну, тобто у різних людей ми брали інтерв'ю. І в тому рахунку мені дуже хотілося, щоб ми взяли інтерв'ю у Леонори Дюльбер, з якою я познайомилась на проєкті «Крим п'ятеранку». І там було таке запитання, чому вони поїхали. І Леонора відповіла, що в момент окупації її мати була на Закарпатті, вона відпочивала в якихось там джерелах, якихось там води пила. І Леонора подзвонила мамі і спитала, що нам робити. Є спаковані валізи, у нас тут документи лежать, чи нам їхати, чи ні. І мама, кримська татарка, яка повернулась у 90-х, сказала, навіщо нам їхати знов, ми вже повернулись. І Леонора тоді зрозуміла, що так, що вона залишиться в Криму, що вона житиме так, як вона живе, що вона залишиться собою і буде просто діяти в тих обставинах як чесна і свідома людина.
І для мене це була настільки потужна історія, це так дало мені сили і наснагу, і інспірацію взагалі робити і діяти, тому що навіщо взагалі все інше, навіщо, ну, ти завжди можеш втекти, але ти ніколи не можеш втекти від себе, це так дуже смішно, я кажу, але ну, це правда. І я думаю, що саме ці тексти і ці історії, вони є дуже важливими, не зважаючи на етнічні групи, на релігійні якісь вподобання або на якісь інші речі. Ти можеш мати будь-яку ідентичність, але ти маєш бути чесним. І та сміливість, з якою вони діють зараз, з якою кримські татари, які залишаються в Криму, існують в цьому, для мене це дуже надихаюче. Особливо з історією, коли я, наприклад, директорка фестивалю про право на місто в Харкові, в якому у вас право на місто є менше, ніж у інших міст України. І ця боротьба для мене це приблизно та сама діяльність, це та сама інспірація. І навпроти Харківської облради мені дуже важливо говорити про Крим, говорити про своє право бути тим, ким ти хочеш. Хочу сказати, що окрім власної сміливості, ще важливий момент є взаємна підтримка цієї спільноти. І я думаю, що ця взаємна підтримка, вона виходить ну, вже так за межі. Тому ми також можемо підтримувати і маємо, напевно, що підтримувати всіх, хто залишився в окупованому Криму і хто хоче власне повернення Криму в Україну. І тут був ще такий один момент, ми вже згадували про те, що цей простір, цей тент, він, власне, є певним таким, ну, скажімо, як сказати, натяком на те, що буде пізніше, на те, як реалізовуватиметься візуально Крим Тетеранку в Києві. І це проєкт Вальдемар Кузька, це художник, український художник, який багато співпрацював не лише в Україні. І вперше таку інсталяцію з червоно-білими стрічками він здобув в Українському музеї в Нью-Йорку. Цей проєкт називався «Homest Home». І власне це було одне з таких, ну, тобто це було його бажання привернути увагу до ситуації в Україні, до ситуації війни на Сході і окупації Криму. І пізніше він ці історії повторював вже не раз. Це були, наприклад, вікна величезних павільйонів на ВДНХ в Києві. І, ну, я сподіваюся побачити приблизно таку історію, але вже з українським домом. Я думаю, що це буде ну, такий цікавий проєкт, який приверне увагу. Можемо перейти до частини з питаннями і відповідями. Ви можете підіймати руку, і я попрошу. Добрий вечір. Таке питання. Скажіть, коли ви готували цю виставу, наскільки ви заглиблювалися у політичний контекст саме, що сталося, хто у чому винен? Тобто не просто знати, що ось Росія окупувала, а саме заглиблюватися у подробиці усіх подій, які там відбувалися. Чи робили ви так? І наскільки важливо, коли готуєш це, розуміти все до кінця? Так, ми заглиблювалися. Всі герої вистави, вони звинувачені за тероризм, за участь в організації «Хизбут Тахрір», яка є терористичною в Російській Федерації, в Україні, вона такою не є. По факту вони всі звинувачені за те, що вони були громадськими журналістами, тому що вони всі проводили стріми, затримань, обшуків, писали матеріали в Фейсбуці. Велика частина тексту вистави поділена саме обшуком, поділена атмосфері в Криму, яка зараз там панує. Тому так, звісно, дуже важливо, наприклад, там є уривок, коли один з героїв описує просто, як фабрикується звинувачення проти кримських татар, яким чином там підсаджують
людина, яка проводить запис, там, наприклад, спільної розмови, і потім людина, яка розшифровує ці розмови, змінює одне слово на інше, і це неможливо довести, і таким чином фабрикуються справи про тероризм, за якими людей засуджують на 20 років. Добре, це така ілюстрація, як працює абсолютно репресивна машина, яка сама себе репродукує. Яка мотивація цих слідчих? Чому вони так роблять? Вони так роблять, тому що вони отримують за це квартири, вони мають там постійний хід побуток, і з того вони не можуть з цього вийти. Тобто для мене це кінгітеран, це таке дослідження, насправді така препарація всього, що відбувається зараз тому, і Російська Федерація, як вона просить. Надя, може... Я просто хотіла, щоб, може, Надя розказала про назву проєкту, тому що назву проєкту – це Українського інституту «Ідея», і потім можна перейдемо до вашого питання. Ну, крим п'ятеранку, звичайно, така умовна історія, тому що це може відбуватися в 4-й ранку, це може відбуватися в 4:30, це може бути в 6:08, або, не знаю, може, в 7:00. Але вже кілька років більшість кримських татар вони ночують одягненими, тому що рано чи пізно за ними теж прийдуть. І про це теж є у цьому тексті. Тобто це не я зараз вигадую, просто одна з дружин каже, що ми були готові, ми вже, наші зібрані речі, і щоб нас не побачили роздягненими, ми спали вже вдягнені. І якщо ми встигали почути, що до нас починають скучатися, то ми визирали і просили, щоб не вибивайте двері. Ми, самі відкриємо, все окей. Але, будь ласка, тільки не вибивайте двері. І коли я казала про взаємопідтримку, ця взаємопідтримка, вона і про те, що дружини з дітьми, і це дуже часто багатодітні родини, вони залишаються, наприклад, у будинках, де вибиті двері, або вибиті вікна, або які не встигли просто добудувати, тому що будувати доми – це, знаєте, такий процес. І тому це така непроста назва, але мені здається, що вона якби досить читабельна. І це мені нагадало, знаєте, ще і про цей ракушняк, який стоїть довкола цього тенту, тому що це ракушняк кримський, і, власне, це той матеріал, з якого, повертаючись з депортації, люди починали будувати свої перші доми. Може, навіть не перші. Це були ці вівдюмянки. І знаєте, був ще один проєкт, і кілька років тому я працювала над теж проєктом, присвяченим Криму. І там, власне, йшлося про те, як поверталися в Україну, як були, тобто приїжджали, знали, де були їхні доми, там вже жили інші люди, повернути ці будинки вже було не можна. І доводилося просто все будувати знову. І власне, це був той ракушняк. І дуже часто, оскільки це були такі самозахоплені землі, то вночі приїжджали два бульдозери з натягнутим металевим тросом. І просто це зрізали якби в рівень з землею. І ці будинки починали будуватися знову. Якщо можна трошки таке... довгі запитання. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Я просто трошки контекста скажу. З того, що ви сказали, ці люди, які були заарештовані татари, вони документують ті злочини, як коїться те так зване судочинство російське. Але якщо там хтось буде цікавитися цією темою, то зрозуміло, що ніякого судочинства нема, це все маячня і таке. І от дуже цікаво, коли там слухати кримсько-татарських журналістів, наприклад, там Муждабаєва, Гайдера і так далі, то думки на тему, чи потрібно, геройствувати, чи потрібно поїхати, тут немає однозначної відповіді. І от то, що ви кажете, п'ята ранку, там, що до людей приходять і
Лист Нарімана Джеляла, який був заарештований, він опублікований вже, до нього в 8 прийшли, і всі ці люди немов готові, але коли це стається, ніхто не має щастя і розуміє, що важко бути до цього готовим. От ви, як люди, які перелопатили величезний, мабуть, об'єм цих листів і занурилися у цю проблему, от я почув просто з Вероніки фразу, що оця адвокатка, так? Адвокатка, ви казали? Донора? Так. Правозахисниця. Правозахисниця. Вона проживає в Криму, так? Так. Нині. Їй, мабуть, пощастило ще бути на волі, тому що Нарімат Джелял – це була найвідоміша людина, і він тільки з Кримської платформи от приїхав і привіт. От коли ви все це перелопатили, це така була преамбула довга, коли ви все перелопатили, цей біль, це горе дітей, батьки, які залишилися без батьків, от чи варто, на ваш погляд, просто особистий, чи змінилася ваша думка, чи варто оце це документувати, коли от просто люди це документують, показують, і вони наступні кандидати, коли їх запакують, а може ні. Як ви думаєте, чи варто це того, щоб лишити свої сім'ї і от всі ці проблеми? Це дуже цікаве запитання. Вчора у нас був такий івент, він називався «Місто інклюзія», в якому ми говорили про інклюзію в широкому розумінні, дивились короткометражки про євреїв, про ромів і обговорювали якісь там різні питання. І після перегляду було, власне, обговорення, в якому ми задали питання, чи є в мене харківська ідентичність. І ваше питання про те, чи варто воно того. Я дуже часто думала, що було б, якби тут висів у нас не жовто-блакитний прапор над Харківською облдержадміністрацією, а прапор сусідньої держави. У мене двоє дітей, і, звичайно, я в першу чергу думала не про те, де мені було жити комфортніше, а де я б хотіла, щоб жили мої діти, і я про себе думаю, що я б точно поїхала. Бо моя ідентичність, в першу чергу, це не моя харківська прописка. Хоча я народилася, живу в цьому місті, і я все роблю, щоб робити це місто спокійнішим і більш гармонійним до різних верств населення, і, в принципі, намагаюся щось з цим робити, але я думаю, що я б поїхала. Це дійсно дуже складне і важке питання. Можливо, якби тут не було публіки, я б, а розмова один на один, я б так легко про це не сказала, якось мені зараз просто це дається. Але така історія для мене. Я додам, що, звісно, це був найбільший консерв, коли писали цей текст про те, чи не зашкодиться героям, очевидно, особливо, якщо буде публікувати з книжки. Про це велись розмови, і герої надали свою згоду на публікацію. І, власне, ми от буквально до цієї події говорили про старанні історії і в який спосіб не так давно я не жила, мої батьки жили в СРСР, де постійно відбувалися старанні історії, поновлені і замінені на нову. І мені здається, що одне з головних завдань культури якраз в тому, щоб запобігти цьому процесу. Тому мені здається, що це дуже важливо, ця вистава дуже важлива, цей текст дуже важливий, і тому що це дуже живий документ, якого зараз, в принципі, немає де дістати. Ми маємо інтерв'ю окремі, але це дуже велика картина, яка дуже важлива для розуміння взагалі, що відбувається в Криму. Я, звісно, дуже сподіваюся, що це нікому не зашкодить. Я насправді моє питання було дуже суголосне. Тут моя ціна. Але зрештою, там не будеш, як це? Не будеш мовчазним свідком, не будеш жертвою, не будеш катом. І ця формула, мені здається, працює тут. Дякую. У мене не питання, а просто я хотіла дещо сказати, почувши про бажаний синергетичний ефект. Я нещодавно,
ще кілька місяців тому працювала в Українському культурному фонді. І минулого року там був зроблений проєкт, який називається «Prisoner's Voice». І він був присвячений можливості зробити мобільний додаток з доповненою реальністю для того, щоб надати слово. Там були три свідки. Це був Сенцов, це був Балах і це був Кольченко, мені здається, ну, якщо я правильно пам'ятаю. От. Тому, може, однією з платформ, яку ви будете використовувати цього разу, буде не лише книжка і сайт, а може цей мобільний додаток, який вже створений, але його можна використати і якось бути подальша сталість цього мобільного додатку, цього проєкту. Дякую. Є ще питання? У мене таке швидше менеджерське питання стосовно таймлайну, який ви зараз плануєте. Так? Бо ми почули про сайт, про книгу, про виставу, про чітку. То якщо можете коротко означити час, і коли це планується робити. І друга річ – це стосовно партнерств, тому що, ну, очевидно, круто мати надію на середовище, що воно підхопить і буде розповсюджувати ці шатра, буде з'являтися в різних містах, але чи ви маєте якийсь план на залучення цих партнерів, чи там, не знаю, ми кажучи, офіційна заява, типу, ми отут, хочемо вам працювати, просто напишіть нам. І чи це стосується тільки театрів, чи, наприклад, якихось таких ресурсів, наштат, не знаю, The Ukrainians, типу, де частково можна так само якісь частини матеріалів, які ми вже володіють, які є, типу, з ними якось комунікувати, бо вони теж можуть це формувати на свою публіку. Дякую за питання. Це менеджерське питання. Я почну, напевно, ще з того, що ми досить давно вже над цим працюємо, і ця презентація, вона речі є таким вже проміжним етапом в напрямку до переможної реалізації. І прем'єра в Києві буде 2 листопада. Чому? Вистава, яка є, ну, по суті, це є перформативне читання, якому ще є додаткові різні речі. Я думаю, ну, тобто, це треба побачити. Я не хочу переказувати, як воно буде, з чого воно складатися. Можливо, що Вероніка все захоче розповісти. І до цього, до 2 листопада, ми, ну, перед цим ми запустимо і сайт, і, власне, до 2 листопада буде книга. Тобто ми зараз, це все вже на таких певних напівфінальних стадіях, тому я сподіваюся, що ми це все встигнемо. Ну, нам потрібно це зробити. Щодо другої частини, щодо того, чи можуть бути це тільки театри, чи ні, власне, ні, ну, тобто це можуть бути театри, але це можуть бути і просто громадяни, студенти, правозахисні організації. І це може бути не лише в Україні. Тобто, загалом, ми зараз ведемо, ну, тобто, з одного боку, це може бути і free will, так? А з іншого боку, ми також вже інформуємо, спілкуємося з правозахисними організаціями, наприклад, щодо того, щоб ми підтримували і також просували цю ідею і, власне, самі взяли в цьому участь. Так, я додам просто про те, що одна ще із ідей, яка буде також реалізована, про те, що після, я так розумію, міжнародної презентації цей текст був доступний просто іншим колективам в Україні, поза Україною, які хочуть прочитати цей текст, і вони зможуть отримати до нього доступ і також зробити публічне читання. Віка, я сподіваюся, що це натяк, що театр Лесі Українки візьме собі. А ідея про те, щоб шатра з'явилися в різних містах, це дуже крута, ми про це не думали. Це була така ситуативна історія з окупації місця замість Леніна своїми сенсами і змістами. Але мені здається, що я б хотіла побачити його, наприклад, в Херсоні, бо в Херсоні таке дивне ставлення до переселенців саме з Криму. І це класна ідея. Тому якщо є ще, крім платформи, крім додатку, і є ще ідеї, з ким можна прокомунікувати або запартнеритись, ми чекаємо, у нас є інформація на сайті, можна писати емейли, я все поширю на Український інститут і драматургів. І давайте давати голос разом чомусь важливому. Є ще питання? Ні, питань більше нема. Тому зараз у нас буде за 15 хвилин знову у нас перерва. Через за 15 хвилин буде перегляд фільму Миколи Рідного «Ні-ні-ні».
про різні субкультури Харкова, про ідентичність, також про незахищене населення і діалог з автором. Дякую.